Потрібно вже все ж таки розглядати TikTok, Ікс, яка там небезпека є. Ми всі хочемо, щоб Росії не було, щоб Росія розвалилася. Відповідно, домінувати в інформаційному полі потрібно в будь якій соцмережі. Мир Росії потрібен виключно для того, щоб взяти паузу на декілька років. Політику краще грати після війни. Вітаю! Мене звати Світлана Сліпченко. Я з Vox Україна, і це подкаст Поговоримо, у якому ми розвінчуємо популярні міфи, фейки, стереотипи і упередження із найрізноманітніших сфер нашого життя. Сьогодні у нас в гостях Андрій Коваленко, лейтенант і керівник центру протидії дезінформації РНБО, і говорити будемо разом про зокрема найбільш актуальну російську дезінформацію, що зараз циркулює в інформаційному просторі України. Андрію, вітаю, вітаю вас. Перше, про що хотіли би поговорити, із того, що найбільш актуального, ми спостерігали у новинах, це не одразу про дезінформацію, але про платформи, де дезінформація може циркулювати. І мова йде про Телеграм. Дуже багато було обговорень про те, що Телеграм, мовляв, потрібно, не потрібно блокувати. Навіть у вашому телеграм-каналі я бачила повідомлення щодо цього, зокрема, ви писали, що Телеграм заблокувати неможливо. То все ж. Яка ваша оцінка, яка ймовірність того, чи Телеграм в Україні заблокують, і взагалі-то чи варто його так чи інакше обмежити? Можу сказати, що з технічної точки зору, ну я спілкуюсь з дуже різними, скажімо так, людьми і департаментами, з технічної точки зору наразі неможливий цей сценарій в принципі. Відповідно, коли я знову ж таки бачу певних людей, які від політики, і не тільки від політики, виходять. І просто от кажуть, давайте заблокуємо телеграм. Мені хочеться просто поставити їм запитання, чи пропрацьовували вони цю тему з технічної точки зору. Чи спілкувалися вони, скажімо так, з департаментом кібербезпеки, там, ну, з кіберами Нацполіції, з кіберами СБУ? От. Якби вони спілкувалися з ними, мені здається, що вони б трошки пінакше це формулювали. Дуже часто журналісти у нас виривають з контексту загалом питання щодо телеграма і щодо його блокування, коли люди. Кажуть, наприклад, про е, месенджер. От Якщо ну, ви звернулися до мого посту, я писав там історію, що потрібно розділяти медіа, які є в Телеграмі. Оскільки там насправді дуже багато проукраїнських телеграм-каналів, і моя думка, що я пам'ятаю просто всю історію, як зароджувався ринок телеграму в Україні, як він мігрував з Росії, е, як, е, скажімо так... Е, Служба зовнішньої розвідки Росії створювала мережі в Україні, там легітимні резиденти і, і з ними 19-20 рік. І що сталося в 22-му році, як про українські канали, які зароджувалися трошечки пізніше часто, ніж російські, як вони витіснили інформаційно саме ось ці от ФСБшно грушні будемо так говорити, продукти? І яке важливе місце, в принципі, проукраїнський телеграм? Медіа зараз в умовах того, коли населення здебільшого споживає інформацію з Телеграма, є різні дослідження, яку важливу роль саме проукраїнські медіа в Телеграмі несуть для інформаційної безпеки саме в країні. Відповідно, дуже багато таких медіа співпрацюють з державою, будемо говорити так. Багато таких медіа йдуть на зустріч різним службам різним органам для того, щоб розбивати різного роду дезінформацію, в тому числі відповідно. Я вважаю, що саме користі від існування проукраїнських медіа в Телеграмі, користь від них велика. Інша складова, так як писав я в своєму пості, це використання Телеграма, саме як месенджера для спілкування, для пересилання документів. Відповідно, в даному випадку треба розділяти Telegram як медіа, коли ти читаєш, і Telegram, коли ти. Наприклад, коли люди, маючи доступ до державної таємниці, використовують телеграм як месенджер, в якому вони відправляють якісь документи. Це я не кажу, що це там секретні документи, але внутрішній будь-який документ, ворожа розвідка, якщо вона його перекоплює, вона буде щаслива будь-якій інформації про якусь державну структуру. Відповідно, месенджер і використання телеграма як месенджер це окрема історія від. Читання медіа в Телеграмі, і от про це, на мою думку, потрібно говорити. І в даному випадку, мені здається, ось це потрібно пояснювати, і проводити якісь курси з медіаграмотності, зокрема з державними чиновниками спочатку розділяючи ось ці питання між собою, а не просто говорити про блокування самого месенджера. Тому що, ну, по-перше, з технічної точки зору я говорив. Повторюсь, по друге, у нас, ну, от. Поставлю вам питання тоді, як ви вважаєте Twitter X і TikTok несуть загрозу інформаційній безпеці, на мою думку, будь-яка соцмережа несе такі загрози, тому що ми, наприклад, у проєкті Вокщек фіксуємо і у Twitter, або Ікс, і у Тіктоці, і так само у Фейсбуці, в інстаграмі, в тому ж Телеграмі ті чи інші фейки, які можуть бути властиві як для цих соцмереж, так і ті, які мігрують з однієї соцмережі в іншу. Тому насправді так у кожній соцмережі є ті чи інші загрози. Так. Да. Зараз особливо сильно росіяни заходять через з спочатку минулого року створюються мережі цілі аккаунтів, з яких поширюється відео, мережі аккаунтів, які мімокрують підмедіа. Відповідно, на мою думку, і журналістам багатьом, і, в принципі, чиновникам потрібно ставити питання не виключно, там, якщо їм ну, сподобалось слово, Телеграм, вони постійно. По колу ганяють цю історію. Потрібно вже все ж таки розглядати TikTok, X, яка там небезпека є, яким чином протидіяти цій небезпеці, а не фокусуватися виключно на чомусь одному. Загалом, от моя позиція завжди така, що набагато краще використовувати всі, скажімо так, інструменти комунікації для протидії дезінформації або для поширення свого ІПСО. Тобто, через Telegram це точка доступу до певного роду російської аудиторії, в тому числі, так само, як і Viber, до речі, точка доступу для до певного прошарку населення в Росії. Відповідно, використовуючи ці інструменти, можна знову ж таки поширювати власні погляди, власні, ну будемо так говорити, власний вплив на ту чи іншу верству населення. Ми ж всі хочемо. Ну, Будемо чесними, ми всі хочемо, щоб Росії не було, щоб Росія розвалилася. Відповідно, домінувати в інформаційному полі потрібно в будь якій соцмережі. Навіть якщо хтось вважає, що це ворожа соцмережа. Ну, якщо заборонити все лишити щось одне, ворог прийде в це одне так само. Відповідно, ми маємо сфокусуватися на домінуванні, на інформаційному домінуванні. Я вважаю, що це має бути. Головною історією, тому що заборона, ну, я так думаю, загалом, не знаю, як порівнювати зі спортом, краще, ну, спорт це таке. Будемо порівнювати з якимись там тренуваннями мозку, там, певними логічними задачами. Коли ти постійно тренуєш свій мозок, своє тіло, ти будеш більш підготовлений до чогось, коли ти забороняєш. То ця заборона може тебе розслабляти в певній мірі. Ти тут обмежив, тут обмежив, тут обмежив, і думаєш, що ти в безпеці. Залишив щось одне. А ворог він постійно шукає в будь-якому випадку. Тому я за те, щоб все ж таки держава сфокусувалася на інформаційному домінуванні у війні з ворогом не тільки в захисті, а в тому, щоб все ж таки проводити дуже сплановані, дуже якісні. Різні операції різних використовуючи різні інструменти соцмережі, в тому числі. Чи можемо тоді от ще зачепити трошки WhatsApp? тому що був певний момент, коли запустили канали у WhatsApp. Наскільки я пам'ятаю, Україна була однією із перших взагалі країн у світі, де компанія Мета запустила свої канали. І от з того часу мені здається тягнеться. Ну не хочу називати це словом наратив, але така своєрідна комунікація від держави, мовляв, WhatsApp без безпечніший. Я так думаю, що як месенджер і як джерело для споживання новин, тобто щось, як медіа. Чи можна розглядати WhatsApp як потенційну кращу альтернативу телеграму із такої технічної точки зору, як месенджера, з безпекової, і з точки зору того, що там відбувається у їх каналах у WhatsApp. І тут також додам, що. Оскільки WhatsApp – це частина компанії Мета, там теж діє програма фактчекінгу, така сама, яка у мети діє і для Фейсбука, і для Інстаграма, тобто є ніби і запобіжник. То можливо, все таки WhatsApp – це краща альтернатива. Якщо говорити про WhatsApp, можемо згадати. якщо я не помиляюсь, джокер телеграм-канал вони зареєструвалися теж у WhatsApp, коли була оця хвиля. Я не слідкую просто за каналами у WhatsApp, Не знаю, чи ведуться веде джокер умовно кажучи, світ whatsapp канал Що я можу сказати, що я, от зайшовши зараз у WhatsApp, на, наприклад, не ну, одразу знайду, а де ж там ця вкладочка з медіа? Да, да дійсно він не, не дуже зручно, зручно, зручний в цьому незручно. Плані. Відповідно, на мою думку, все ж таки, щоб скласти конкуренцію в Телеграму. А тут ми маємо говорити про конкуренцію. Відповідно, якщо платформа хоче витіснити Телеграм з України, вона має створити такий сервіс, куди аудиторія може мігрувати. В WhatsApp наразі mm. не відповідає. По конкурентності і зручності для користувача, на, мою, на мій погляд, в цьому, відповідно, є на чим меті працювати. Інший приклад Viber. Раніше був популярним, найпопулярнішим месенджером. Ще в 2020 році, я пам'ятаю, багато політичних сил на місцевих виборах використовували Viber безпосередньо для політичної агітації, тому що аудиторія Viber вона. Вважалося багатьох. Ну багато хто міф був, що це стара аудиторія. Вже в 2020 році великий був відсоток молоді там. І покриття вайбера в цілому серед користувачів було дослідження, не пам'ятаю просто хто робив, але серед користувачів смартфонів ледь не понад 80% у кожного був він встановлений. Цей додаток там з'являлися групи, і вони й досі є там групи ОТГ різних, а, Не тільки групи під'їзду та школи і так далі. Певні медіапродукти там теж запускалися. Деякі народні депутати це роблять. Знову ж таки, центр протидії дезінформації у Вайбері і так далі. А Viber, ну, їм є куди рости, скажімо так, з точки зору якості самого додатка і сервісу. Мені здається, вони могли б поборотися з Телеграмом, якби вони були зацікавлені. У них є шанси поборотися з телеграмом за аудиторію і зробити там якийсь прорив для того, щоб там було зручно і красиво вести медіа. От, я більше схильний думати, що це не WhatsApp, а Viber міг би скласти конкуренцію. Що ж добре, здається, тоді по платформах більш-менш розібралися, і тоді до обіцяного огляду актуальної дезінформації. З останнього, що і ми бачили, і центр протидії дезінформації виявляв це різноманітні вкиди. Обговорення чутки про можливий повторний наступ на Харків та Київ. Точно бачили ми і відео, і тексти з різними, ну так званими прогнозами, будемо так це називати. Чи Росія взагалі має зараз спроможність атакувати нас повторно з півночі? Наскільки оці так звані прогнози взагалі реалістичні? Можу тут посилатися на керівника гор Кирила Буданова, який буквально не так давно. Говорив, що наразі з півночі у росіян немає потужностей, будемо так говорити, для того, щоб організувати новий там, наступ, організувати другий фронт. Повністю розділяю думку Кирила Боданова в даному випадку, оскільки це все інформаційна історія про наступ на Одесу. Коли росіяни побачили, що ніхто не вірить, що вони перейдуть Дніпро через Херсон та Миколаїв, дійдуть знову до Одеси, вони зробили цю історію з Придністров'ям. Від самого початку було зрозуміло, що це фейк про те, що буде звернення депутатів, так званих Придністров'я, про приєднання до Росії. Okay. Була така інформація, так воно і вийшло. Але інформаційно за цей час росіяни вкинули через свої медіа цю інформацію. За декілька днів вони розкрутили е, фактично той наратив, який вони розкручували з 2022 року, про те, що з Придністров'я можливий наступ на Одесу та на Вінницю. Дуже багато людей з низькою медіаграмотністю, на жаль, які заходять в месенджер або в Тік-Ток, бачать фактично коротке відео чи коротку замітку, не йдуть перевіряти цю інформацію на офіційні джерела там, розвідки, не тільки розвідки, а центру безпосередньо, на, скажімо так, неофіційних фактчекерів або медіа, вони одразу емоційно це сприймають і емоція. Скажімо так, змушує їх в це повірити і страх. І росіяни досягли свого результату, мінливо, що частина людей подумала, що з Придністров'я знову ж таки можливий наступ. Так само вони цим лякали з 22-го року складом в колбасній, склад зброї. Вони там роздмухали історію про те, що це ледь не найбільший склад у Європі. А насправді ну, він розпроданий, дуже давно, вже розкрадений в Придністров'ї, там ну, на відсотків 70, скажімо так, відповідно. Це все величезний фейк, один величезний фейк, але через браку альтернативної інформації люди з низькою медіаграмотністю, на жаль, в це вірять і цього бояться. Те саме можна і про північ сказати. ДРГ-групи масштабують до можливості наступати по широкому фронту. Люди не військові, не розрізняють різницю між ДРГ та між повномасштабним наступом в умовах. Наявності укріпрайонів, які наявні на півночі, дякуючи силам оборони. От. Вони думають, що група з 10 людей це вже ознака того, що можливий широкий фронт. А Цього нема, нема резервів для цього, нема техніки. Росіян, на щастя, плюс сили оборони готові до цього. І це, на жаль, постійно потрібно проговорювати дуже часто. Скажімо так, медіаграмотність це не швидкий процес. Я прихильник того, що якщо говорити про медіаграмотність, треба починати з початкової школи. І це все ж таки роки, роки навчання, щоб виросло нове покоління повноцінно, яке розуміє, які бувають там вкиди, що таке фейк і так далі. Паралельно з цим, от Щоденна роз'яснювальна робота вона потрібна, інколи доводиться тобі по колу заспокоювати людей, що цього наступу не буде, і це потрібно робити постійно. От тому наразі це все не відповідає дійсності ні про наступ на Харків, ні про наступ на Київ, на Чернігів, на Суми. І водночас, крім того, що ми маємо ось ці вкиди про можливий наступ, розкручують і або готуються до розкрутки вже нової кампанії про так званий третій майдан. Про цю так звану спецоперацію Майдан 3 попереджали і у головному управлінні розвідки. Були повідомлення від ГУРА і про те, що нібито вже є і завербовані канали і персоналі, які можуть поширювати ті чи інші вкиди на тему так званого Майдану 3 Три. Можете детально розповісти, який тут план ворога і чого нам очікувати, з якими повідомленнями українцям зараз варто бути особливо обачливими? Загалом, Майдан 3 хочу зауважити: це назва, яка фігурує в російській документації саме стосовно цієї операції? Наш центр ми тісно працюємо з ГУРом, з іншими спецслужбами. Відповідно, друге питання стосовно каналів і мереж загалом. В Росії координацію цієї операції займається перший заступник глави адміністрації Путіна Кирієнка. Андрій Юсов від ГУР додав ще прізвище Владислава Суркова. Я зі свого боку говорив також і є інформація про залученість Віктора Медведчука і його проекту Друга Україна до цієї операції відповідно а окремо. Телеграм-канали російські, які створюються до мережі «Легітимний Резидент та інші додаються телеграм-канали, які, ну скажімо так, дуже схожої стилістики. Назви, я думаю, ми пізніше оприлюднимо. Це буде скоординовано оприлюднено. Там певні канали відповідно називати зараз не буду, але вони були створені з минулого року безпосередньо. Деякі створювалися з осені. От і вже мають по 30 тисяч підписників, деякі там до сотні. І за інформацією Гура, також вони займаються купівлею, росіяни займаються купівлею великих певних е, телеграм-каналів. Але дану інформацію хотілося, щоб оприлюднило все ж таки головне управління розвідки. Е, стосовно того, які плани у ворога, це кампанія, вона багатошарова. Частково е, багато що залежить від подій на фронті, оскільки. Коли російська армія наступає, от перший момент, вони наступають, беруть певні села. Відповідно, ситуацію на Авдіївському напрямку вони інформаційно масштабують таким чином, намагаються вселити страх. Що сьогодні Авдіївка, завтра Куп'янськ, після цього Харків. Відповідно, люди бачать, що сили оборони відходять, і вони. Цими інформаційними меседжами через TikTok, через соцмережі, через мережі ботоферм, які, до речі, їхні ботоферми працюють ну, штучні технології штучного інтелекту, використовуються для коментарів українською мовою зараз, відповідно, масово вони застосовують україномовні ботоферми. Вселити страх в те, що ЗСУ відступають, довіра до ЗСУ паралельно з тим, що вони атакують головкома. Ми всі бачили ці кампанії, так звана кампанія про формування іміджу російської людини, коли вони шукали його родичів в Росії, коли вони розповідали про його там службу в Росії, хочуть вбити довіру до Збройних сил України. Одна з таких цілей. А для чого це робиться? Для того, щоб підвищити кількість всередині України в українському суспільстві на фоні цих страшилок, на фоні, як вони думають, падіння довіри до ЗСУ. Голосів, які скажуть, давайте завершити війну, давайте домовлятися. Відповідно, головна задача підірвати довіру до військово-політичного командування, збільшити відсоток людей, які підтримують мир, мирні перемовини. І тут вони працюють не тільки на українське суспільство щодо мирних перемовин, вони працюють і на європейське суспільство, вони працюють і на американське суспільство. Відповідно, такер Карлсон це точка входу. Ми його не називаємо там, скажімо так, це інтерв'ю виключно мало два посили інтерв'ю Путіна, Такеру Карлсону. Історично заплутати пересічно американця, який ну, фактично вони не вивчали історію Росії, вони не вивчали історію України. Історія Сполучених Штатів Америки відповідно є біднішою, ніж історія там, території, на якій знаходиться наша країна і Росія. Будемо так говорити з нашими сусідами. Вповідно, американці мали подумати за задумом росіян, що цей внутрішній конфлікт України та Росії. Що, що ми будемо туди гроші витрачати? І ось ця теза про мир, яку потім Ілон Маск зміцнив, коли вийшов і сказав, що не потрібно Україні давати допомогу, вона мала збільшити відсоток ось цих республіканців, які. Відмовились, відмовляться за задумом Росії, за задумом окремих американських політиків голосувати за допомогу в Палаті представників. Ось. А для того, щоб це все спрацювало, їм потрібно, щоб тут зросла кількість людей, які підтримують мирні перемовини. Один з цих задумів. Відповідно, дуже важливо, що сама ця кампанія вже стала публічною. Будемо так говорити, що ГУР, там, наш центр. І ми продовжимо, скажімо так, розвінчувати все, що робить ворог, і все, що він планує, щоб люди розуміли, будемо говорити простими словами, що їх намагаються обдурити. Мир Росії потрібен виключно для того, щоб взяти паузу на декілька років, підготувати свої резерви, домогтися слабкості України і повернутися за Києвом, за Харком. Тоді вони вже повернуться так. Я помітила, що ви згадали проект Медведчука «Друга Україна. Що це за проект і в чому його небезпека? Фактично, якщо згадувати 2022 рік, в чому взагалі ідея таких людей, як Медведчук? Формування країни в країні, будемо так говорити, він діє за принципом понад сторічної давнини, коли на противагу НР була створена альтернативна реальність, скажімо так. Інше формування. Чиновники, колишні чиновники ОПЗЖ, колишні діячі партії Шарія, Деркач той самий, всі ці люди, які втекли в часи Януковича. Це все ось ця от друга Україна, це все люди, які можуть посісти місця на окупованих територіях безпосередньо. Віталій Захарченко, колишній голова Міністерства внутрішніх справ часів Януковича. Всі ці люди, фактично, в 2022 році він ж, вони ж хотіли повернути Януковича в крісло президента. Фактично, багато хто називав різних кандидатур. Хтось казав, що це буде Євген Мураєв. Але Віктор Янукович, це було, знаєте, перемотати всю, всю історію перемотати в 2014 рік, зробити його тимчасовим президентом. А потім провести якісь вибори. Це був план окупації України. Медведчук діє за таким же принципом зараз. Друга Україна це просто цей пул людей, куди входить, в тому числі там Ніколай Азаров, один з їхніх спікерів. Але, на відміну від часів, коли. Цих людей світили просто в інформаційному просторі Росії, і там десь вони пролазили через ОПЗЖ в інформаційний простір України. Вони зараз намагаються, Діану Панченко там, певних там, скажу так, проросійських блогерів монтувати в певний інформаційний простір Заходу Європи, США інколи. Там соцмережі намагаються розвивати, і завдяки цим соцмережам десь вони формують пул експертів, які підсвічують ці прізвища. Станом на зараз, так, це проект небезпечний, але станом на зараз я бачу, що вони поки що не досягають своєї мети, їх не сприймають на Заході. Це дуже важливо. Тобто, не виключено, що Медвечук черговий раз взяв гроші і їх просто вкраде. Ну, по-перше, тут, як ви кажете, країна в країні, так, yeah. і наскільки Медведчук цього не приховує, називаючи проєкт відверто Другая Україна. Yeah. Тобто абсолютно яскраво показуючи ціль цього проєкту, насправді, я тут просто не можу не додати, що ми з колегами теж нещодавно досліджували оці такі так звані опозиційні проекти. Mm -hmm. Перший це проєкт Вишка. Ви згадували yeah, Вишка". про Євгена Мураєва, і Вишка це фактично реінкарнований ютуб Канал наш. Так. Ми помітили по веб архіву, що він змінював свою назву за останні два роки. Спочатку це став канал це да, Так, потім це стала Вишка, і зараз mm -hmm. туди ходять всі ті експерти, які ходили постійно на канали, що пов'язують з Козаком і Медведчуком. А другий проект це голос .ІЮ», і от там отам якраз публікуються всі ті експерти, і, ну точніше, як псевдоексперти, і всі ті е, політики з довкола політичного кола персоналії – які теж мають абсолютно проросійські погляди. Голос Єю позиціонує себе як опозиційне європейське медіа, яке дає погляд з Європи на Україну, ну нібито. Публікується тільки українською і російською мовою і функціонує, до речі, з 2014 року. І публікації весь цей час там були. І якщо подивитися, то риторика деяких спікерів там доволі агресивна. Що ж, у мене ще залишилося питання з того, про що ви згадували про головнокомандувача. Ви казали, що була кампанія з дискредитації сирського, але я пригадую ще до моменту його призначення. Почалися деякі доволі цікаві вкиди про те, що от е, залужний піде, і на його місце стане чи то Буданов, чи то Малюк. А Буданов, нібито, якщо не головнокомандувачем, то очолить СБУ. А Малюк очолить РНБО, чи Залужний очолить РНБО. В общем, прогнозів і ставок було надзвичайно багато. Що це було взагалі? Навіщо це робилося? У нас всередині країни є політичні актори, я їх так називаю, які, які просто мають жити в форматі політичної боротьби. Вони не вміють нічого більше. І для їхнього виживання, як вони думають, політичного збереження їм доводиться знову ж таки намагатися затягнути в політику рейтингових людей, які цього. Очевидно, не хочуть. Принаймні, те, що я бачу, що Валерія Залужина, очевидно, намагалася затягнути в політику певні люди, будемо так говорити, які, ну так же сталося, що знаю про належність там, певних людей до певних, скажімо так, блогерських сіток, будемо їх так називати, не буду озвучувати, до яких, але було видно, який політик хотів. Валерія Залужного затягнути активно в політику, дуже часто придумуючи певні історії, в яких не було в реальності. Зокрема, про конфлікти всередині команди. Протиставляючи Валерія Залужного Володимиру Зеленському, При тому, що під час військового стану ми всі пам'ятаємо, є верховний Головнокомандувач, міноборони главком. Відповідно, звільнення. Главкома. Це історія про рішення Верховного Головнокомандувача. І він його ухвалює, бере на себе цю відповідальність, і він має на це повне право. А що влаштовували навколо цього? Люди, причому це влаштовував не Валерій Федори Залужний. Це влаштовували конкретні політичні гравці. А вони, на жаль, один з цих політиків, він чомусь любив розповідати, я пам'ятаю дуже добре, що він дуже ретельно читав щоденники Скарпатсько і часи ОННР дуже добре вивчав. І от в мене питання виникало постійно для нього. Невже він так погано їх читав, щоб не розуміти, що повторення тих ж помилок, які були тоді, вони несуть загрозу для держави безпосередньо? Зараз ми дуже впевнено, скажімо так, проходимо те, що не змогли пройти наші предки. Той час, коли Винниченко з Петлюрою між собою, дещо там не ділили, будемо так говорити. Ми зараз в єдності це з 2022 року робимо не без проблем. Да? Але деякі політики, на жаль, вони інколи забувають, що в політику краще грати після війни. Все ж таки, на мою думку, незалежно від там, подобається комусь хтось чи не подобається, виграли разом війну, завершили її. Йдемо на вибори, голосуємо, за кого вважаємо за потрібне, проводимо політичну агітацію, яку хочемо там. І так далі займаємося всіма політичними технологіями в соцмережах, які не забороняє законодавство. Тоді наостанок, оскільки багато говорили і про медіаграмотність, і про те, як вона підводить, через що люди починають вірити і емоційно реагувати на різноманітні фейки. Які ваші особисті поради для наших слухачів і глядачів, як залишатися стійкими до російської пропаганди, до фейків і до різноманітних вкидів? Насправді дуже важливо, щоб у кожному була підписка на офіційні джерела інформації та на офіційних спікерів. Це основне правило, оскільки будь-який фейк дуже часто можна спростування йому знайти знову ж таки на сторінках центру протидії дезінформації, у вас безпосередньо, там, ну, на інших офіційних або верифікованих платформах з довірою відповідно. Також. На медіа і так далі. Перевіряти кожну емоційну новину. Дуже часто фейк, задача фейку викликати у вас емоцію, вибити вас з рівноваги, фактично, щоб ви занервували настільки, що вже починали його перекидати своїм знайомим, а знайомі знайомими, так формується хвиля. ось ця. Якщо емоція нахлинула, так би мовити, просто заспокойтесь, знайдіть. Вбити в пошуковик цю інформацію і знайдіть, можливо, вже є спростування, а можливо, цієї інформації взагалі ніде не існує в жодному медіа, відповідно, швидше за все, це вас просто напросто лякають. Звісно ж, медіаграмотність підвищує дуже сильно, коли ну, вивчення безпосередньої історії, тому що дуже багато фейків вони будуються на історичних паралелях, так чи інакше. Знову ж таки, вивчення дезінформаційних кампаній, які а. ворог використовував з 2014 року, він постійно їх повторює, практично нічого нового не видумує. Відповідно, згадавши, що було у 2014 році, можна знайти паралелі між тим, що вони вкидають зараз. І зараз потрібно завжди пам'ятати, що будь-яка інформація, в якій є протиставлення всередині держави, там. Всередині, скажімо так, команди військово-політичного керівництва, це спроба саме 99% ворога для того, щоб натравити суспільство одне на одного, щоб ви обрали якусь одну сторону і таким чином формується розкол. Фактично, якщо ви обираєте якусь одну сторону у конфлікті, який конструюється всередині команди української, да, то ви вже стаєте слабкішими, тому що ворогу потрібно ось цей розкол внести. Ворог зараз один, відповідно, і це потрібно пам'ятати. Що ж дякую вам дуже за цю розмову за цінні поради для наших глядачів. Підсумую, що радимо залишатися усім із такою ноткою здорового глузду, довіряти офіційним джерелам, наповнювати підписками на офіційні джерела свої сторінки у соціальних мережах, зокрема, підписуватись на центр протидії дезінформації і VoxCheck -Чек, і Чеківокраїна, а також не піддаватися впливу емоцій.